Про життя і творчість прозаїка, драматурга, сценариста Фрідріха Горенштейна, чиє ім'я тісно пов'язане із нашим містом, говорили у приміщенні М-формації Центральної бібліотечної системи. Бердичів – головний герой одноіменної драми письменника. Місто його дитинства і юності присутнє у багатьох творах неординарної, видатної і навіть геніальної особистості. Колись світлої пам'яті наш земляк Фелікс Пашківський, досліджуючи творчість Горенштейна, писав: «Що б там не було, Бердичів прочитали в Бердичеві». Сьогодні, здається, настав час перечитати знову. Такої ж думки організатор заходу, полковник медичної служби запасу, член спілки краєзнавців Володимир Сінчук. В нашій програмі сьогодні такі произведення, як п'єса «Бердичів», розказ «Чок-чок», повість «Спокута», «Искупление». І ми таким образом хотим популяризувати творчество Фрідріха Горенштейна у нас в Бердичеве. На Украине он известен. Известен по кинофильмам. Кинофильм «У реки» Евы Нейман. Это по рассказу старухи. Затем «Дом с башенкой». А в России снят фильм «Искупление». В такий час важко бути дорослою людиною. Важко бути людиною взагалі. Цитує Горенштейна, вітаючи присутніх на літературному заході, начальник відділу культури Валентина Кузьменко. Бажаю усім приємного спілкування і нових вражень. Володимир Сінчук разом зі своїми юними помічниками, учнями 4-ї школи та їх учителем зарубіжної Тетяною Литвиненко проаналізували кілька творів, серед яких «Спокуса», «Будинок з башточкою». Краєзнавець підготував показати присутнім фрагменти фільмів, а також рідкісні фото, на одному з яких Горенштейн у колі однокласників 4-ї і 2-ї бердичівських шкіл. Дивина, на фото післявоєнного 47-го у одному класі 4-ї школи навчались три майбутніх письменники – Борис Рахманін, Семен Майданник і Фрідріх Горенштейн. Батько останнього зник у пеклі сталінських 30-х, мама загинула. Допитливий Фрідріх якийсь час жив у тітки в Бердичеві. Перше оповідання Горенштейна датовано 62-м роком, надруковане у московському журналі «Юність». Основна тема творчості – різке несприйняття антисемітизму. Він, ровесник покоління, котре називають дітьми хрущовської відлиги, роздумує над долею євреїв, християнства, юдаїзму. Роками його твори не видають і не друкують. У 1980-му Горенштейн емігрує до Німеччини. Він не мог печататися. Крім цього розказу, більше нічого не було напечатано в Совєтському Союзі. Слідуюча його повість «Зимой 1953 року» не була опублікована в «Новому світі» із-за того, що вона содержала таку правду жизни в Советском Союзе, что нельзя было по цензурным соображениям опубликовать в те времена. На літературний захід на запрошення краєзнавця приїхала філолог, перекладач центру юдаїки, автор українського перекладу «Дом з башенкою, дім з башточкою» Катерина Сінченко. Володимир Іванович показав гості місто дитинства і юності Горенштейна. Вона вперше пройшлась бердичівськими вуличками, побувала біля другої школи, у якій навчався Горенштейн, зупинялась на тому самому місці, де був дім із башточкою. Я просила також пана Сінчука показати ріку, власне, про яку йдеться в тексті. Між іншим, досі не розумію, як в подальшому перекладати старушки в сенсі назви, і тому поки що мене це зупиняє. Працювала над перекладом Катерина Сінченко майже рік. Було нелегко, але цікаво. Мені доводилось щоразу повертатися і знову щось змінювати. Читати вголос. Я коли перекладаю, в мене є така фішка, я прочитую текст автора, якого перекладаю, і потім вже переклад вголос, щоб ритм збігався і щоб темп також лишався той самий, який задає автор. Наступний твір Горенштейна, за який візьметься Катерина – «Старушки». Поки думає над перекладом назви, а місто, у якому побувала уперше, не розчарувало сподівань перекладачки.
Чуттєво я зрозуміла, що я сюди хотіла би ще повернутися. Місто справді мені сподобалось. Я уявляю, яким воно є фантастичним влітку чи весною, коли все квітне і коли з'являються барви. Повернутися хочу сюди, правда. Насамкінець Володимир Сінчук висловлює думку багатьох. Непогано було б вшанувати земляка у Бердичеві, хоча б встановленням меморіальної дошки на будинку, у якому жив письменник. У п'єсі «Бердичів» той будинок під номером 9 по Маяковського, нині театральній. Чи на старому корпусі другої школи, яку закінчив Горенштейн у 1950-му. Это один из вариантов, то есть или дом, где он жил со своими тетушками, или школа, в которой он учился. Вот таким образом город будет иметь такой культурный знак своего питомца писателя Гринштейна.